Це Вікторія Пінчук. Минулого місяця дівчина щепилася вакциною «Коронавак». Кілька днів тому отримала міжнародне свідоцтво. У мене серед знайомих багато хто щепився, але сертифікат не отримали, тому що їм не потрібно це було. Я дізналася, що можна отримати. Також зателефонувала в реєстратуру, мені сказали, просто підходьте в такий-то кабінет, такі-то години і отримайте. У мене така була проблема, що мені треба виїхати за кордон, значить мені потрібен сертифікат. Тобто я пішла, зараз це зробила. Якщо б мене не було такої потреби, я б, можливо, щепилась трошки пізніше. Міжнародне свідоцтво або сертифікат видають людям, які отримали повну дозу вакцини від COVID-19. Наявність такого документу дає змогу виїжджати за кордон і не робити ПЛР-тести. Отримати свідоцтво можна у сімейного лікаря чи у будь-якому медичному закладі, підключеному до електронної системи охорони здоров'я. Заступниця головного лікаря Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3 Леся Мазепа розповідає, як сімейний лікар щодня видає по 7-8 свідоцтв про вакцинацію. Ви приходите, записуєтеся до свого сімейного лікаря. Сімейний лікар вам видає це свідоцтво і все. І берете ще з собою, обов'язково повинні взяти з собою паспорт за кордону, якщо він є. Якщо немає, берете паспорт обичний наш український. Згідно з наказом Міністерства охорони здоров'я України, медики мають вводити інформацію про здійснені щеплення не пізніше, ніж за місяць. Були в нас непоодинокі випадки, коли запізно вносилися дані до єдиної електронної бази даних у зв'язку з тим навантаженням, яке є сьогодні на медичних працівників. Але ми намагаємося вводити це набагато скоріше. Якщо є якісь невідповідності і сімейний лікар вам чомусь не може допомогти, є адміністрація закладу, яка оперативно вирішує всі ці питання. Якщо не вирішується питання адміністрації закладу, управління охорони здоров'я відповідає абсолютно на всі дзвінки, ми контролюємо цю ситуацію. Кількість виданих сертифікатів невідома, такого обліку не ведуть, додала Ірина Шамрай. Володимир Степанов, Юлія Філімон, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.